Вітаю на уроці географії. Вивчаємо Європу. Тема уроку природні умови, ресурси та населення Європи. Пригадаємо з курсу економічної географії список чинників, що зумовлюють розміщення підприємств і спеціалізацію територій. Щоб розуміти місце Європи та окремих країн в міжнародному поділі праці, потрібно оцінити ресурсний потенціал регіону. Вже знаємо, що країни Європи, крім Росії, середні і малі за площею. Якщо їх відносять до економічно розвинених, то вплив на спеціалізацію природних умов і ресурсів буде меншим, ніж в країнах, що розвиваються, а роль суспільних чинників визначальним. Природні умови великого регіону однозначно сприятливі, несприятливі, оцінити не можна. Пригадайте, висвітлену на екрані фізичну карту Європи. Лише третина території має абсолютні висоти понад 200 метрів над рівнем моря. Істотно впливають на господарську діяльність у гори альпійської складчастості: Піренеї, Альпи, Карпати, Епенінські і інші. Це найбільш висотний бар'єр Європи, це сейсмічно активні території. Проте достатньо сумістити фізичну і політичну карту Європи, щоб оцінити вплив такого рельєфу на економіку. В Альпах розташовані високорозвинені країни Швейцарія, Австрія. Транспортні магістралі прокладено тунелями, а гірськолижні курорти приваблюють туристи з усього світу. Кліматичні умови Європи сприятливі для господарювання, оскільки більша її частина розташована в межах помірного кліматичного поясу, північні території в субарктичному, а Південна Європа в субтропічному поясі. Південні території регіону влітку часто страждають від посух, а наслідком глобального потепління може стати затоплення великих площ низовин. Наприклад, половина території Нідерландів лежить нижче рівня моря. Європа багата на різноманітні мінеральні ресурси. Окремі з них мають світове значення, проте їхні запаси значною мірою виснажені, а економіка Європи залежить від імпорту як палива, так і рудної сировини. Найбільшим нафтогазоносним районом Європи є шельфова зона Північного моря, де родовище розробляють Велика Британія, Норвегія, Нідерланди, передкарпатському в акваторії Чорного моря Румунія. Основні родовища нафти і газу Росії розвідані в її азійській частині. Кам'яновугільні басейни є у Великій Британії, Німеччині, Чехії, Польщі, Україні, Росії. Більшість країн регіону не забезпечені паливом і з середини ХХ століття через виснаження ресурсів собівартість вугілля зростала. Тож діаграма праворуч карти на екрані показує, чому Росії з її запасами паливних мінеральних ресурсів вдається енергетичний шантаж Європи. Запаси багатих залізних руд зосереджені в межах Балтійської і української щитів. У багатьох країнах є родовище руд кольорових металів. Європа посідає останнє місце серед регіонів світу за величиною земельного фонду, але лідирує за часткою оброблювальних земель 32%. В деяких країнах цей показник перевищує 50% в Україні, Угорщині, Польщі, Румунії. Пам'ятаємо, природна родючість ґрунтів змінюється зонально. Європа має значні запаси лісових ресурсів. Лісистість територій позначено на картограмі. Природні ліси збереглися переважно у горах, а також на скандинавському півострові. Вони вкривають більше третини території країн, які позначені відтінками зеленого кольору на картосхемі. Важливо додати, що одночасно з вирубуванням лісу здійснюється насадження дерев у Європі. Оновлюють ліси від середини ХХ століття. Крім природно ресурсного потенціалу, місце регіону і окремих країн в міжнародному поділі праці зумовлює працересурсний чинник, тому розглянемо просторові особливості демографічних процесів і розселення населення в регіоні. Пам'ятаємо: в Європі проживає приблизно 10% населення планети. За кількістю населення регіон посідає третє місце в світі після Азії і Африки. Найбільша чисельність населення в Росії, Німеччині, Великій Британії, Франції, Італії. Найменша у Ватикані 800 мешканців. Пригадайте, зміна чисельності населення країни відбувається внаслідок його природного і механічного руху. На фоні демографічного вибуху в світі. Європейські країни з високим рівнем соціально-економічного розвитку досягли четвертої стадії демографічного переходу. У цих країнах високий рівень добробуту, надійне медичне обслуговування, тому до мінімуму скоротилась дитяча смертність і зросла очікувана тривалість життя. Більшість родин прагнуть мати не більше двох чи трьох дітей. У низці розвинених країн Європи, наприклад, в Австрії, Італії, Німеччині, спостерігають депопуляцію, природне скорочення населення. Доволі гостру демографічну кризу переживають також Білорусь, Молдова, Україна. Уряди більшості країн вдаються до різних програм соціальної та матеріальної підтримки багатодітних сімей. За статево-віковими пірамідами можна визначити співвідношення різних вікових груп. У Європі загалом частка дітей віком до 14 років становить 15,5%, працездатних віком від 15 до 64 років 67%, а осіб старшої вікової групи понад 17%. На загал на 100 жінок припадає 96 чоловіків. Водночас між окремими країнами є значні відмінності у статево-віковій структурі. Європа в цілому забезпечена трудовими ресурсами, але окремі країни відчувають їх нестачу і покривають дефіцит коштом мігрантів. Механічний рух міграції суттєво впливає на кількість населення та його розміщення. Деякі види міграції, наприклад, маятникові, є звичним для повсякденного життя. Є приклади знелюднення територій і виникнення так званих поселень привидів, яких майже не лишилось постійних мешканців. Це явище спостерігають у малих містечках в старих індустріальних районах Великої Британії на півдні Італії. Однак нині суспільна увага прикута до зовнішніх міжнародних міграцій. Країни Європи перетворилися з регіону походження мігрантів на регіон їх спрямування. Найбільш привабливі для імміграцій соціально благополучні країни Західної і Північної Європи Німеччина, Австрія, Швеція та інші. Водночас найбільша кількість мігрантів потрапляє до тих європейських держав, котрі мають спрощений міграційний режим для окремих країн, переважно для своїх колишніх колоній. Так, Франція є своєрідними воротами для мігрантів з Північної і Західної Африки. Велика Британія з Південної Азії, Іспанія з Латинської Америки. Типом, що домінує, є економічна міграція, тобто пошук кращих умов життя і працевлаштування. Кількість трудових іммігрантів на території Європейського Союзу вже становить близько 10% усього населення. Міграційному притоку робочих рук з інших регіонів сприятимуть депопуляція і старіння населення в регіоні. Масова імміграція до країн Європи спричиняє низку соціальних суперечностей. Роботодавці зацікавлені в дешевій робочій силі, яку пропонують іммігранти, а місцеве населення сприймає іммігрантів як конкуренцію, загрозу своїм життєвим стандартам. Другим соціально чутливим аспектом є культурні суперечності. У місцях компактного проживання іммігранти прагнуть триматися своїми етнічними громадами. Їхні уклади життя нетипові для країн Європи. Високий рівень злочинності, соціальних негараздів це змушує уряди країн Європи обмежувати приплив іноземців. Особливо складною для врегулювання є проблема біженців. За нормами міжнародного права, цивільне населення, яке опиняється в епіцентрі збройних конфліктів або зазнає переслідувань з боку правлячих режимів у своїй країні, має право отримати політичний притулок і статус біженця за кордоном. Сумарна кількість біженців із Сирії від початку війни у 2011 році становить близько 11 мільйонів осіб. У 2022 році з початком повномасштабної агресії в Україну наші співгромадяни також кинулися в країни Європи в пошуках притулку. Міграційна криза є одним з найбільших викликів перед сучасною Європою. Особливістю Європи є високий ступінь освоєності території та висока густота населення 100 осіб на кілометр квадратний. Водночас його розміщення є нерівномірним. В малозаселених сільськогосподарських районах Болгарії, Румунії, Польщі, Північних районах Швеції та Фінляндії мешкає 1-2 особи на квадратний кілометр. Найменшу щільність населення має Ісландія 3 особи на кілометр квадратний. В Європі притаманний високий рівень урбанізації близько 70% населення мешкає у міських населених пунктах. У 15 країнах цей показник перевищує 80%. Найбільш урбанізованим ареалом Європи є блакитний банан смуга міських агломерацій, що простягається з півдня Великої Британії до півночі Італії. Моноцентричними є агломерації, сформовані навколо Лондона, Парижа, Києва, Будапешта. В окремих випадках такі агломерації зливаються і стають багатоядерними – як Рейнсько-Рурська в Німеччині, у Нідерландах. Сучасні процеси урбанізації в Європі набувають доволі складних форм. Так, зростання міст і утворення агломерацій часто відбувається у формі субурбанізації довкола ділових центрів. У розвинених країнах Європи спостерігається відтік населення у сільську місцевість. Цей процес отримав назву рурбанізація. Однією з найбільш суперечливих форм розвитку міст є джентрифікація, реконструкція та відновлення застарілих і непривабливих районів. Джентрифіковані квартали стають привабливими осередками для бізнесу і заселення. Проте місцеві мешканці здебільшого вимушені виїжджати, тому що вартість нової нерухомості для них є недоступною. У Європі, як одному з провідних осередків світової економіки, виникло багато так званих світових або глобальних міст, провідних фінансових, ділових і політичних центрів. У них розташовані штаб-квартири транснаціональних корпорацій і фірм, що надають міжнародні ділові послуги, найбільші біржі, приймаються ключові політичні рішення міжнародного значення. Світовими містами найвищого рівня в Європі є Лондон і Париж. Дещо нижчий ранг мають Франкфурт на Майні, Мілан, Амстердам, Брюссель, Москва, Варшава, Дублін, Цюрих, Відень, Стокгольм, Люксембург, Барселона. Детальніше вивчатимемо особливості демографічних процесів і розселення на наступних уроках. Аналіз економіки країн Європи неможливо зробити без розуміння регіональних закономірностей. Дякую за увагу. До зустрічі!